Привіт, друзі! Ви на каналі Фартовий колекціонер. І сьогодні в випуску ми будемо заповнювати ось цей альбом пам'ятних монет України. Я продовжую купувати монетки на Віоліті. Посилання буде у описі до цього відео. Так що, якщо ви хочете заповнювати свої альбоми, також заходьте і вибирайте монети. Сьогодні у нас буде декілька монет, вони ось о таких от холдерах. Я нагадую, що саме такі холдери, вони тимчасово зберігають ваші монети, і якщо ви хочете, щоб вони не покрились патиною, або якось інакше не взаємодіяли з цією плівкою, краще перекладати їх в альбоми, де не контактує монета з плівкою, або підібрати капсулу. Ну, це такий лайфхак для вас, для колекціонерів. Дивитися на ціни ми будемо по ось такому каталогу Максима Загреби. Він продається на офіційному сайті та на різних площадках 2022 року. Хоча вже зовсім скоро вийде і нова версія наступного року. Цікаво, які саме там будуть ціни, бо курс у нас валют помінявся, і всі-всі монети повинні подорожчати. Але ну, будемо ждати і чекати, які прогнози дасть нам автор цього каталогу. І давайте розпочнемо з першої монетки. В такому стані вона у нас. Давайте покажу. Це Леся Українка. Дивіться, який дуже-дуже чудовий стан самої монети. Покажу вам її тут. Оцінили в 185 гривень Леся Українки 95-го року. Ця монета у нас, і в різних станах вона так коштує. Very fine, взагалі, я не знаю, де можна за 35 гривень таку монетку знайти, але може хтось таке і знайде, і хтось буде продавати подорожче, ніж, подешевше, ніж доставка. Ось так вона відкривається. Бачимо, такої прям патини нема, але штемпельний блиск, на жаль, вже не бачимо штемпельного блиску з аверсу. Але з іншого боку монетка все ж таки зберегла залишки такого блиску, ми бачимо. Напишіть в коментарях, як вам стан цієї монети. І будемо додавати її саме сюди. Якщо порівняти з монетами, які ми в минулому випуску діставали, я вам показував, з якого ми альбому, тут інша якість карбування саме цих монет. І будьте уважні, бо є деякі монети, які підробляє Китай. І можна випадково купити собі китайську таку монетку, тому купуйте на перевірених площадках у продавців, у яких є великий рейтинг. Не купуйте, наприклад, на Уликсі монету сильно дешевше, ніж вона по риночній ціні, бо вона може бути китайською. І навіть коли монетка виглядає справжньою, відправити вам можуть китайську копію, на фотографіях показати оригінальну монету. Значить, додаємо монетку Лесі Українки сюди. Бачите, як вона розміщується. І взагалі, ну так, дуже легко і гарно монетка додалась. Монета України, ось ця монетка, я трішки пізніше її додам, як і ООН. Вона деяких є різновидів. Я трошки розкажу вам про ці різновиди. Давайте підемо далі. Перша участь у Олімпійських іграх. Ось так виглядає ця монетка. Бачите? Вона мені дизайн перших оцих монет, ну, дуже подобається. Він такий простий, мінімалістичний, легенький, не перезавантажений, хоча багато елементів.
Давайте подивимось цю монетку в каталозі, скільки вона коштує. Тут вона також небагато, 160 гривень, але знайти монету в якості дуже складно. І тут, коли ви будете підбирати монети до себе в колекції, дивіться, що деякі люди кажуть, ось ціна 160, а монета взагалі там валялася десь у них в гаражі, вона не коштує стільки. Давайте покажу вам, як вона в гарній якості повинна виглядати. Деякі люди їх якось миють, натирають. Я не раджу повністю якось контактувати з монетою, ніяк її мити. Можна під проточну воду поставити, наприклад, да, щоб якось, але це також негативно може вплинути на вашу монетку. Хоча, може, спиртом я би її і протер, щоб зняти невеличку таку патину, навіть не патину, а то, що залишилося на монеті. Ну, але дивіться, як гарно виглядає ось ця патина. Просто неймовірно. Скільки років вже монеті України? 96-го року. 200 тисяч карбованців. Ось така монетка. Давайте розмістимо її. Може, пізніше я дістану щось, якось її помию. Ну, не знаю. Поки такого бажання сильного немає. 10-річ Чорнобильської катастрофи, ще монетка десь в Харкові у мене загубилася, не знаю, де вона. Наступна у нас монетка 100-річчя Олімпійських ігор сучасності, 1896-1996 року. Цікава така дизайн у неї, рифлений такий. Ось так виглядає аверс монетки. По грошах вона також коштує небагато, 150 гривень. Ось так сфотографували її в цей каталог. Доволі яскраво. Бачимо поверхню. Більш деталі опис по монетах, я думаю, я додам у описі до цього відео і зможете прочитати. Тут бачимо, що монетка, ну, трошки так. То також, бачите, трошки є такого, як, ну, пил на цю монетку сів. Так, можна протерти. І патина, це не патина, а така стилізований реверс, дивіться, Олімпійськими іграми. Ну, монетка дуже красива, я раджу саме такі монетки брати в колекцію. Ось, ми її додаємо на першу сторіночку сюди. І одна монетка залишилась у нас, Богдан Хмельницький. Вона, тиражі у них дуже великі, були 250 тисяч. От такі, бачите, ці монети були, от бачимо, це тиражі у нас вказані, різновиди, які можуть бути, та тираж монетки. Ну, в гарному стані важко знайти. І цікаво, де саме ці монети поділися, бо з таким тиражем монети повинні були ходити у обігу. Бачимо, Богдан Хмельницький, у нас 250 тисяч тираж цієї монетки. Також ми дістаємо, бачимо залишок навіть на, якщо бачите, навіть на цьому холдері залишилось відбиток тризубця України. І бачимо, що все ж таки потрібно перекладати ваші монети у інший спосіб, наприклад, такий, або який ви виберете для себе. Ну, трохи у мене вимкнулась камера, продовжимо. Ось це у нас Богдан Хмельницький. Давайте його додамо у альбом. Ось так гарно він може розміщатися. І сьогодні ми додали ці монетки. Потрохи заповнюється сторінка перша. Ну, хочу передати вітання моїм батькам, які зараз в Харкові. Ви, до речі, можете пошукати десь оцю монетку, яка загубилася при транспортуванні, може, дома десь валяється, подивіться, бо така монетка якраз доповнить колекцію. Вам теплі вітання зі Львову, я дуже сумую, сподіваюсь, скоро ми побачимось. До речі, друзі, можливо, є серед вас ті, хто поїхав з дому, десь мандрує в іншій країні, в інших містах.
Дзвоніть вашим родичам, передавайте їм теплі вітання, подарунки на Миколая. Я всіх вітаю з цим святом. Сподіваюсь, ви провели його з близькими людьми, подарували щось солоденьке їм. Ось. Дуже дякую, друзі, що прийшли на цей випуск. Будемо разом з вами заповнювати ці монетки, цей альбом. Опис монет, я думаю, додам от внизу. Ви можете почитати більш детальніше про ці монети. І дякую, що ви підписані. Перемоги Україні, перемоги нам. Всім підтримуємо ЗСУ. І до нових зустрічей. Слава Україні! Бувайте!